нашого краю. Програми гарні. Музика нашого краю. Програми гарні. Христос воскрес! Воістину воскрес! Миру, любові, тепла, міцного здоров'я і благополуччя вам, люди добрі. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь Галкліп. Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні у Галкліпі з добрим словом і світлими піснями у Великдень отець Василь Брона. Залишайтесь на нашому каналі. У моїй програмі. Скажіть мені далеки, як там на Україні, бо чує серце, що заходить сонце. Моє село квітуче при долині, рідненька хата з білявим віконцем. Моє село квітуче при долині, рідненька хата з білявим віконцем. Скажіть мені, лелеки, як там на Україні, бо бачить серце, що лягли тумани. Моє село квітуче при долині, і доля вишита так різними нитками. Скажіть мені, лелеки, як там на Україні, бо гасне серце, як вогонь згасає. Моє село квітуче при долині, як сумно є, що тут його немає. Моє село квітуче при долині, як сумно є, що тут його немає. Христос воскрес! І найперше вітаю всіх глядачів із тим радісним великодним днем і бажаю гарно, радісно, по-божому святково провести цей великодній час. Ну, щодо мене, напевно, важко вкластися в декілька хвилин, щоб розказати так свою біографію, але так, хоча б такі основні віхи, як кажуть. Ну, я народився на Зборівщині, є таке село Кальне. Народився в звичайній сім'ї, мої батьки працювали в торгівлі. Як звичайно, як зі всі діти пішов до школи, нас закінчив в селі 9 класів, а пізніше пішов вчитися в середню школу у село Помор'яни. Завжди, коли я розказую, де я вчився, то я жартую, що я ходив в школу в іншу область. Тому що Помор'яни – це вже і Львівська область, тому моє село так на межі з Львівською області. І там я закінчив середню школу, а після того зразу поступив у духовну семінарію у Львів. Семінарія на той час знаходилася в Рудно. В семінарії навчання тривало 5 років, з 91 по 96 рік. І вже після навчання в семінарії я повернувся знову на свої рідні терени.
у місто зборів. Той час була Зборівська єпархія, де я мав відбути, пройти таку післясеминарійну чи передсвященичу практику. Практика тривала 4,5 років. І це був час такого визначення, час духовного дозрівання. І я вдячний Богу особливо за ті роки, тому що на той час у Зборові був парохом отець Петро Половко, з яким ми там познайомились. І він є, власне, автором цих пісень, які я на даний час виконую. Ось, багато друзів, бо на той час там діло славне УМХ, Українська молодь Христові. Це були і спільні вечори, молитва спільна, спільні поїздки, прощі, паломництва, концерти спільні разом із гуртом «Благовіст». А вже потім, у 2000 році, я одружився і через рік чи через декілька місяців радше, у 2001 році я прийняв диаконське, потім священиче свячення вже тут, у Тернополі. І після того мене поприділили на парафію у Велику Березовицю, де я на даний час то тепер несу священиче служіння. Люди, які співають для вас. Світанку збуди мене, мамо, бо я бачу дорогу свою. Помолися за мене до Бога, я молитву з собою візьму. Помолися за мене до Бога, я молитву собою візьму. Знаю, будеш мене ти чекати і дивитись, куди я пішов. Знаю, будеш у Бога просити, щоб здоровий додому прийшов. Знаю, будеш у Бога просити, щоб здоровий додому прийшов. Коли сад зацвіте біля хати і родина збереться уся, мама тихо, тихенько заплаче, бо далеко тоді буду я. Мама тихо, тихенько заплаче, бо далеко тоді буду я. На розлука зійдемо в тумани, дочекаюся я того дня, що зустрінеш мене, моя мамо, і зустріне мене вся рідня. Що зустрінеш мене, моя мамо, і зустріне мене вся рідня. На світанку збуди мене, мамо, бо я бачу дорогу свою. Помолися за мене до Бога, я молитву з собою візьму. Помолися за мене до Бога, я молитву з собою візьму.
Сьогодні у Галкліпі з піснями світлими отець Василь Брона, і ми продовжуємо нашу розмову. Можна сказати так, що ще з самого малку моє життя було пов'язане з музикою. Мій батько, він був музикантом ще. Ось. І, напевно, Господь і мені дав той такий талант, дар, бо Господь дав із кожного дару таланту до музики. Я пам'ятаю, коли мені було 4 роки, то мені подарували такий маленький акордеон. Ось, якраз під мій, або маленький, а маленький акордеон. І один з мого тата друзів, які з ним разом грали, акордеоніст, він мені показав, як грати на акордеоні. Так по-простому, скажімо, по-дитячому. І я почав пробувати, і мені виходило. Мене це зацікавило, і, звичайно, що десь так я полюбив музику. Пізніше мене тато відвів вже на музику в Комор'яни. І можу сказати, що мені, знаєте, дуже так пощастило, що це так, це не було, але була музична школа, як ми зараз маємо, звичайно. Це була так, якби музична студія, така був ансамбль сопілкарів під керівництвом Івана Федоровича Борща, вже нині покійного. Вона, звичайно, була така талановита людина, неординарна, тому що він не тільки нас навчав суто нотної грамоти, музики, він нам розказував багато життєвих історій повчальних, такого добра нам старався передати. Ось, і крім того, що він навчав музику, він ще мав дар робити сам інструменти. Тобто це була ансамбль сопілкарів і акомпонуюча група цимбали і акордеони. Я вчився на акордеоні і там грав на акордеоні. Сопілки він сам виготовляв, і цимбали також. Він мав такий тонкий слух, що міг і настроїти, виготовити все. Ось, і я дякую Богу, що Господь дав мені таку людину, яка мені ще більше прищепив талант, той любов до музики. Коли я поступив в семінарію, то ніби так не було такої прямої можливості займатися музикою. Але пам'ятаю, одного року, це десь в 92-му чи 93-му році, ми поїхали на реколекції, які проводили у Червонограді спільноти «Віра і світло». У нас деякі семінаристи поїхали, щоб прийняти також участь в тих реколекціях. Власне, там на цих реколекціях я вперше так познайомився з гітарою. Тому що там були реколекції молодіжні, де не тільки були духовні науки, але була духовна пісня, пісня під гітару. Мене це зацікавило. І дехто там, що там музиканти, вони мені показали декілька акордів. Це таке було перше лише знайомство. Пізніше якось не було такої необхідності розвивати такі таланти і можливості. Вже аж після семінарії, коли я прийшов у збори на практику, така необхідність появилася. Бо отець Петро Половко, він писав пісні. І виникла необхідність комусь підігравати на гітарі. Я згадав, що в семінарії колись я там щось спробував. І почав пробувати ті пісні, воно виходило, звичайно, і правда, дехто з музикантів мені ще підказали, мене поправили, як краще бій, чи як краще грати, виконувати. Ось, і так помаленьку почав розвивати ще гру на гітарі. І вже коли став священником, здається, як священик може грати на гітарі? Але, знаєте, я вважаю, що якщо Господь дає талант, який би там дав талант, його треба розвивати і на славу Божу, і для добра людей. І якщо це є духовна пісня, чи це є хорова пісня, чи пісня під гітару, чи акапельне виконання, вона завжди є потрібна і вона несе щось добре в собі. Ось так, такий мій шлях як такої творчості. Я знав, що пісні отця Петра, які є прості за змістом і за мелодією, але вони так, знаєте, вміють торкнути людську душу, струни людської душі. І я знав, що ця пісня є потрібна. Я мав просто в тому переконання, що вона потрібна і вона буде нести людям добро. Звичайно, що бачимо, що особливо пісня «Мамина молитва», в інтернеті багато переглядів, вже понад 300 тисяч переглядів, і багато відгуків схвальних. І що мене, знаєте, так аж вразило, наскільки, що відгуки напишуть не тільки українці, а пишуть і росіяни,
пишуть і з Польщі, і з Білорусі. Люди, які ніби далекі до української мови. Ось, скажімо, одна жінка написала на по-російськи: «Я жінка з Росії, але українська мова в цій пісні – це найкраще, що є для мене зараз». От розумію, наскільки це мене аж так приємно здивувало, наскільки ми повинні любити свою мову, що вона подобається нашим сусідам, що вони аж такому захоплені самою нашою мовою мелодійною. Тому я думаю, що це потрібно людям. І якщо та пісня принесе якісь добрі, теплі пережиття, нагадає про молитву, нагадає про родину, нагадає про рідну домівку, про якісь ті цінності, важливіші там, ніж якісь матеріальні блага, а ті цінності, які для нас всіх потрібні, то я буду тішитися тільки тим, що кожна людина, яка почула ту пісню, щось для себе відкрила, задумалася чи стала трошки добрішою. Коли часто буваю, ну так, якби з концертами, я це не називаю концерт, такі зустрічі, пісенні зустрічі чи на різних парафіях, десь чи при таких різних нагодах, я десь питаю, чи вам не дивно бачити священика з гітарою? Може, когось це здивує, люди сміються, бо вони розуміють, що прославляти Бога можна не тільки, скажімо, таким церковним хоровим співом, гарним, але і гітарою. Люди це добре сприймають, чи парафіяни, чи люди, які вперше чують це, бачать. Вони сприймають, бо пісня, вона ніби проста, але глибока за змістом. І вона несе таку якусь частинку Бога, знаєте, частинку доброти, частинку милосердя, частинку любові. А це є Божі прикмети, які торкаються до душ тих людей. Великдень, великий день, як ми кажемо, по суті, це є найбільше свято нашої християнської віри. Ну, знаєте, Великдень – це є свято світла, свято надії і свято перемоги. Свято світла, тому що Христос нам представляється на Пасху, на Великдень, прославлений у світлій одежі. Він з'являється учнем у світлій одежі. Прославлений. Далі Христос після таких терпіння, після хресної дороги, після Його смерті на Христі, Він воскресає, появляється надія. І Христос перемагає своїм воскресінням смерть. І тому це для нас є таким світлом, що, незважаючи на нараз таку темряву, яка панує десь в житті, таку буденну, сіру буденність, маємо частинку того світла, яке нам так проникає в наше життя, яке нам відкриває щось краще, якусь надію відкриває, що, незважаючи на різні труднощі, які кожна людина має, чи хрести різні, завжди є надія. Надія з Богом подолати ті труднощі. І так як Христос переміг смерть, ми разом з Христом можемо перемогти всі труднощі і гріхи, і все зло, яке нараз оточує, разом з воскреслим Христом. Люди, які співають для вас. Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину,
за столом усад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, і за сина, й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку, і збирай родину за столом у сад. І збирай родину за столом у сад. Хочу всім людям побажати у цей день, щоб кожен зрозумів радість Христового Воскресіння, радість, яка не минає, радість, яка підтримує, радість, яка вселяє надію, радість, яка веде до перемог. Тому нехай Воскреслий Господь дає нам ці чесноти, ті блага, ті ласки і веде нас до духовних перемог. Христос Воскрес! В гостях у Галкліпу був отець Василь Брона. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, веселих свят. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!